Вже друга книга про участь закарпатців у Першій світовій війні під авторством Юрія Фату «Леднями побачила світ. Неси, мамці, жалість мою». Видання, основна мета якого – приділити увагу і віддати шану тим закарпатським солдатам, які віддали свою молодість та життя у війні 1914-1918 років. Історичне дослідження дуже цікаве і про Першу світову війну, на жаль, а може і так і мало бути, що історики наші не дуже багато, як кажуть, нас написали. Особливо, що стосується про наших прадідів, про вояків. Друге видання фактично доповнює першу книгу «Полеглих ми так і не поховали». Тут описані цвинтарі, де поховані солдати, і міститься мартиролог з важливими даними про загиблих. За словами автора, книга вже допомогла закарпатцям відшукати своїх пращурів. Це одна з перших спроб заповнити білі плями нашої регіональної історії періоду Першої світової війни. Акцент книги я хочу наголосити на гуманітарну сторону цієї проблеми. Вперше сотні закарпатських родин зможуть знайти своїх рідних і близьких, які 100 років назад залишили свій рідний дім і більше ніколи до нього не повернулися. А сумна географія військових поховань наших земляків просто вражає. Вона простягається через половину світу. Книга складається із 4 розділів, в яких описаний бойовий шлях австро-угорських солдатів, військові операції, події та місця поховань солдатів. Вийшла в світ книга у рамках обласної програми підтримки видань творів закарпатських авторів. Варто додати, у рамках обласної програми вже опубліковано більше 200 книг. Практично всі області відмовилися від аналогічних програм, тому що реалізовувати цю програму – це досить проблематично. Починаючи з того, що її треба відстояти на комісіях обласної ради, на сесіях обласної ради, то багато творів, які заслуговують на увагу, багато цінних творів, просто не побачать світ. Особливо тих людей, які самі за себе вже не можуть себе відстояти, оскільки вони відійшли вже від нас. Видали книгу у листопаді, адже саме цьогоріч минає 100 років з часу завершення Першої світової війни.